синє небо і жовті поля, кров'ю зрощена чорна рілля, зачилась душа від тривоги. Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами, ангели, перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на вересень 2022 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької, а також частина Харківської області. Визвольна війна українського народу триває. Ангели перемоги – це українські воїни, які поклали своє життя за волю та незалежність своєї країни. Захистили рідну землю від ворога найвищою ціною. Таку назву має і серія документальних фільмів, якими ми увічнюємо пам'ять героїв-запоріжців, аби про них знали земляки, пам'ятали рідні і друзі, ніколи не забували всі ті, хто живе далі. Пропонуємо вашій увазі фільм другий з цього циклу. У тата і мами я був єдиною дитиною, любим синочком. У дитинстві я полюбляв грати в комп'ютерні ігри, стрілялки та стратегії, але й про вулицю не забував. Захопився футболом і міг цілими днями ганяти м'яча з друзяками на полі. Ходив до тренажерного залу, бо прагнув мати міцне тіло. Вже у дорослому віці мріяв про власну справу, якій би присвячував весь час. І раптом закохався, одружився, а невдовзі у мене самого народився синочок – Михайло. Коли на Україну напав ворог, я ні на хвилину не сумнівався у своєму рішенні – піти на війну. Побратими кажуть, що у день своєї загибелі я здійснив якийсь подвиг. Але я вважаю, що захищати свою землю – ніякий не подвиг, а обов'язок кожного, хто відчуває себе вільною людиною. Когда он родился, вот он родился крупным, 4200, а я молодая была, и думаю, а что же я буду делать? Я же так спать любила. И его приносят еще, он же родился в СССР, в этих пеленках Минздрав СССР написано. И он молчит, вообще не плачет. Думаю, вот у меня ребенок какой. А потом он больше всех стал кричать там. И кончились мои спокойные ночи. Когда был он маленький, вот я помню, он был очень добрым, послушным мальчиком, очень. Он всех любил, дедушку особенно, вот, своего дедушку так любил сильно. И всех прям целовал всех, пока был маленький. Прям такой был хороший ребенок, в общем. Но когда начал подрастать подростком, ну, поступил в техникум и увлекся компьютером, компьютерными играми. Конечно, это как бы всем не нравилось. Все время сидел. Компьютер – это его все. Дитинство Павла Передерія минало в спальному районі Запоріжжя, знане як Бабурка. Він постійно перебував в оточенні численних друзів, з якими легко сходився через спільні зацікавлення.
познакомился я с ним, ну, я с ним с самого раннего детства, то есть мы там еще в колясках, скажем так, наверное, были. Наши мамы дружили вместе, то есть и я с ним, ну, как бы часто дома у него бывал, там у него была приставка, мы часто играли в игры, ну, он любитель был поиграть такой. Ну, я скажу, что парень был спокойный, ну, никогда там. Был у нас там один момент когда-то, ну, наверное, это лет 25 было назад, мы там, ну, как можно сказать, не подрались, а потолкались. Он меня выручал часто очень, кстати, там, ну, если он был такой человек, что если к нему обратишься за помощью, он всегда поможет. То есть, и, ну, то есть, и я ему помогал, и он мне помогал. Ну, в основном моего брата, ну, друг, они постоянно с детства дружили, то есть у нас дома сидели, я постоянно, то есть, ну, как бы тоже с ними бегал я, что-то мне там 8 лет было, 7 и так далее. Ну, а брат вообще, как бы с ним и по гаражам постоянно гасал, и туда, и сюда, я же пытался с ними везде быть. Ну, я смотрел на них постоянно, повторял, и их ошибки постоянно повторял, они то, то с гаражей посягают, я же тоже побежал за ними сигать, ну, то есть в снег постоянно, вот эта зима и начинается. В колесах катались в детстве, ну, то есть весело было. То есть, ну, смотрел на них, как бы, и повторял и ошибки, и хорошие тоже. Веселый, он всегда в шутку все переводит, добрый, да. Он, я же говорю, не отказывает никогда ни в чем, он, ему отказать сложно было. Ну, то есть он всегда навстречу шел. Після закінчення школи Павло вступив до будівельного технікуму, де отримав спеціальність автомеханіка. Але працювати пішов на кабельний завод. Ми з ним були знайомі з 10 років. Я приїхав в цей будинок, коли мені було 10 років. І з того часу ми стали багато спілкуватися. Ми кожен день з ним гуляли на вулиці, грали в футбол. Він дуже любив футбол, він дуже любив спорт. І по цей день ми з ним грали в футбол, кожну неділю ми збиралися. Футбол, так, да, він постійно бігав. І по дитинству він бігав, і з дитином він тут, я бачив, бігав постійно, тобто з м'ячиком. Да, спорт любил постоянно. Мы по детству в бейсбол играли. Ну, то есть бегал, прыгал, как всегда. Они там с ребятами собирались, арендовали где-то поле, где-то созванивались. И он каждую неделю очень любил играть в футбол. И ходил в тренажерный зал. Тоже очень любил, ходил в тренажерный зал. А футбол это постоянно. У 23 роки Павло раптом повідомив, що планує одружитися. Ця новина стала для всіх цілковитою несподіванкою. Чесно говоря, я просто навіть не можу об'яснити, як він собі знайшов дівчинку. Тобто він все время грав в комп'ютер, а я говорю, де ж ти собі дівчинку знайшов? Він говорить, ну, це мої діла. Незабаром у Павла та Лізи народився син, якого назвали Михайлом. Молодий батько проводив з ним багато часу, вчив грати у м'яча та навіть водити машину. Я солодкий, супер крутий поворот направо. Добавив я буду, щоб мене захліманів. І син у нього футболіст, тобто з 4 років. Сейчас футболом занимается. Даже они в Польше нашли, где заниматься футболом. На футбол он брал это. Паша это футболом увлекался, и Мишка футболом увлекается. Вот. Всегда то на дачу ездили вместе они с папой. Ну, проводили время. Ну, хороший был человек. Жалко, до сих пор не верится, что его нету в живых. Очень хороший, добрый. Он был очень, ну, добрым, отзывчивым, всегда помогал. У меня есть тетя старенькая, и это он помогал нам с дядей лежачим. Он всегда приходил, отзывчивый был. Ну, только могу хорошее сказать. Всегда с внуком, всегда с сыном, ну, это, ходили и гулять. У вирі сімейного життя Павло не забував старих друзів, з якими не лише полюбляв відпочивати, а й працював разом, будував плани на майбутнє. Вони мріяли розпочати власну справу – виготовляти токарні верстати.
Він був гарний друг, він завжди був жизнерадісною людиною. Коли просив його про допомогу, він ніколи не відмовлявся. Завжди був поруч. Це також був мій кум. Я хрестив його дитину. Ну, гарна була людина. Найбільше запам'яталося, коли ми відпочивали з дівчинами на морі. Так трапилося, що моя дівчина знепритомніла. І він тоді мені сказав, це твоя майбутня дружина. І це так і трапилося. Ще більшою несподіванкою для рідних та друзів Павла стало його тверде бажання йти на війну, захищати свою батьківщину, коли відбулося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Паша взяв повістку, говорить, я буду ходити. Я говорю, як? Ну, говорить, все, вже поздно. Я говорю, а що? Ну, говорить, я насмотрелася Бучу. І говорю, я не хочу чекати, щоб коли прийду сюди в підвал і будуть мене тут питати і розстрілювати. Ну, це так він сказав. Тобто довго чекати не прийшлось. Через день йому вже позвонили. Тобто це було 10 апреля, він вже стояв там, воєнкомат, і все. Да, він пішов сам. Я дзвонила, потім йому плакала і говорила, ну, зачем? Він говорить, це мій вибір. На жаль, він мені цього не сказав, що він йде туди. Я вже знав, коли він туди пішов. А я, ну, як сказати, добре сприйняв цю звістку, тому що я зрозумів, що він хоче захищати нашу рідну країну і своє життя. Поклав за те, щоб ми були в безпеці, наші діти були в безпеці. Почти кожен день виділись. Було, ну, це мій лучший друг. Було дуже багато планів з ним совмісних там, в будущем, в житті. Але вмішалась війна, і все це, звісно, оборвалося. Він був дуже самоотвержений, веселий, юмористичний дуже. З таким специфічним юмором. Тільки ми могли з ним спілкуватися, ну, в такому стилі. Добрий, прежде всего. Я ему никогда не мог подумать, что он пойдет, ну, на войну вообще, в принципе. Для меня это было, конечно, удивление. Узнал его с другой стороны. Після місячного навчання в учебці під Львовом мінометник Павло Передерій потрапив до 92-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Разом з побратимами захищав від ворогів Харківську область. З кінця травня його підрозділ здійснював бойове завдання на передовій в районі державного кордону, де тривали жорстокі бої з окупантами. Щось полетіло. Второго июня он позвонил сам, сказал, нас привезли в Харьков покупаться. Связи, говорит, не будет, очень тяжело со связью, то есть, так что не переживай. И 8 числа позвонил тоже какой-то парень, сказал, все хорошо у нас, Паша кушает, Паша там спит, мы стоим на блокпосту, все хорошо. Ну, оказалось, 9 числа он уже погиб. То есть никто об этом не знал. 15-го мы начали его искать. 23-го только нашли его тело. То есть когда освободили то место. Павло Передерій помер внаслідок вибухової травми під час виконання бойового завдання в районі населених пунктів Ізбіцьке, Тернове та Байрак Харківської області. Тоді в лісі побіля села загинув майже весь їхній підрозділ. Тіла загиблих змогли вивезти звідти лише після того, як українські війська звільнили цю територію від окупантів. Батьки впізнали свого сина лише за татуюванням. Його товариші по службі кажуть, що в своєму останньому бою Павло здійснив перед смертю подвиг, але який саме стане відомо після завершення офіційного розслідування обставин їхньої загибелі. У нас є один ворог, і Павел та його побратими віддали своє життя раді того, щоб ми жили в злагоді, а не серлися друг з другом, хто на якій мові розмовляє, хто і за кого голосує. Будь ласка, поважайте цих людей, які загинули, які розмовляли на різних мовах, які вподобали різних політичних діячів. Будь ласка, будьте всі людьми. Дякую Павлу за те, що він віддав життя, за те, що ми можемо жити. На жаль, кращі уходять. Це все проклята війна. Іспортила життя просто всім. У мене єдиний син, я просто не знаю, як мені жити далі. Просто не знаю. Хоча, говорять, у тебе є внук, але
Ну, внук, это же внук, ну, а сын там. Людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Ніколи не забувайте, завдяки кому ви маєте змогу вільно існувати, творити, працювати, пересуватись, висловлювати в голос свої думки, мріяти. А вони, ангели перемоги, завжди триматимуть над Україною мирне небо. Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів. Знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди, залюбки, поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога. Коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений. Все довкола – це наша земля. Ліс і гори, степи і моря. І свинцем перебиті дороги. Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами, ангели перемоги.